Привітаю в нашій студії Олексія Якубіна. Добрий вечір, пане Олексію. Тоді вам і адресую це запитання, ну і ваші коментарі по справі Шишова. Набирає дуже обертів ця історія, та очевидно, і справді жертва стане сакральною, і це буде друга історія, ну, можливо, схожа по своїй резонансності з справою Шеремета. Вам так не видається? Ви знаєте, мені здається, що це велика проблема, що, помітьте, тільки сталася ця смерть, тому що, мені здається, ми до кінця зараз не знаємо, чи це вбивство, да, чи самогубство. Але одразу ми бачимо, що частина людей для себе все вирішила. І це є проблема, насправді. Тобто люди вирішили, що це значить режим Лукашенка. От 100%. Ну, це проблема. Розслідування ще не проведене. Да? Тобто ми з вами знаємо лише таку загальну інформацію про цю ситуацію. Ну, але це людина, яка брала активну участь в політичному житті і в Білорусі, вже на нас. Із того, що я сьогодні, так як був, так, теж коментував вже цю ситуацію, я дивився інформацію, яка є, ну, він не був дуже активним учасником білоруського опозиційного руху. Насправді, от я про себе скажу. А я, наприклад, довідався про нього тільки після його смерті. От я вам чесно скажу. Я не знаю, як колеги, чи вони відслідковували участь, да, але от і так саме стосується його організації, да, Білоруський дім. Я просто до чого веду? Мені здається, що тут є проблема, що з самого початку вже є політизоване кліше, яке використовується. І які б далі не були результати, я не впевнений, що ця частина людей, наприклад, буде готова прийняти не політичну версію. Ну, для прикладу, що скажуть, а це там, наприклад, якесь вбивство або самогубство. Я впевнений, що частина цих людей не буде готова прийняти цю версію. Вони будуть говорити, це не так, ми вже все знаємо тут з боку Білорусі і так далі. Помітьте, парадокс в тому, що це інформаційно співпадає з іншою резонансною історією, з Олімпіадою. Ми розуміємо, з спортсменкою білоруською, яка попрохала політичну, чи не політичну, взагалі притулку. Оця вся історія, яка зараз розгортається. Тобто це вкладається певним чином от білоруську інформаційну лінію, да, яка зараз є навколо Білорусі. Тобто в ці кліше, які зараз тут створюються. Тим паче, що це відбувається напередодні днів, коли рік, да, від оцих всіх подій, які починалися в Білорусі з президентськими виборами і так далі, тому подібне. Ну, тобто, я просто до чого веду, що, на жаль, я поки що зараз бачу, ну, білоруський аналог руки Кремля, які у нас, знаєте, дуже любили свого часу використовувати, от що б не сталося, рука Кремля. Почула, пане Олексію, почула. Дякую.